У жовтні минулого року на трасі Київ-Чоп у селі Колоденка водій автомобіля «Тойота» перетнув подвійну суцільну, виїхав на зустрічну і зіткнувся із вазівкою. Про це тоді повідомив речниця обласної поліції Любов Белаш. Від отриманих травм на місці загинув 51-річний пасажир вазу Валерій. Його 3-річну онуку Тетяну доставили до лікарні, де вона померла. Водія «Тойоти» затримали. Під час проведення освідчення на предмет алкогольного сп'яніння прилад Драгер показав 1,02 проміле, що у п'ятеро перевищує допустиму норму. Суд першої інстанції засудив водія Етібара Мірзоєва до 5 років позбавлення волі. Одночасно від відбування покарання його звільнили зі спитовим терміном 3 роки. Прокуратура та дружина і бабуся загиблих з цим не погодилися і подали апеляційні скарги. А як можна бути згідною? Це що, збили собаку і собаченятку? Вибачте мені. Я хотіла б, щоб вони хотіли це Мірзоєву передати. Це мій чоловік, це моя внучка. Подивіться на них. Ви бачите, яка ця лялючка? Дитині 3,5 роки, так, 3 роки умовних. Вибачте. Нічого не почуваю. Від коментарів утримується і батько загиблої дівчинки. Вчора родичі обвинуваченого зазначили, що родині загиблих виплатили гроші та купили автомобіль. Не кажіть, що ви зазначили ціну. Ви сказали цього життям ціни. Чи ви прийшли до мене вдома і сказали отаку суму і протягнули руку? Я не мала з ким порадитися. Я їм сказала 35 тисяч. Вони сказали, у нас таких грошей немає. Ми думали до того, що вони так дають цих 20 тисяч, і мені ще сказали 10 років, вони будуть платити мені мінімальну зарплату. Потім вони сказали, це забагато. Я сказала, добре, хай буде 5. Але вони мені не сказали, що це вам проплата за те, що він не буде сидіти. Ви кошти в руки отримали? Ні. А де кошти? От ви написали? На рахунку лежать. Це не є проблемою. Я знімаю гроші, сьогодні закажу, завтра зніму. Машину, то що вони хай забирають. Хай мені повернуть чоловіка і дитину, не ті трупи, яку я забрала з трупарні. У цій аварії травми отримав також пасажир вазу. Сьогодні на судове засідання він та його дружина не з'явилися. З цієї причини розгляд справи відклали. Постараємося з'ясувати потерпілих, причину їхньої неявки, або хоча б, щоб вони подали письмові заяви і вказали своє бачення з приводу поданих апеляційних скарг. Наступний розгляд цієї справи відбудеться 15 серпня о 12:00. Оксана Туз, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне.